Ситуація не покращується. Від мого останнього візиту до Демидова місяць тому картинка тут майже не змінилася. Все ті ж затоплені водою поля, підтоплені будинки і місцеві жителі, які бідкаються, що за таких умов їм, скоріш за все, пережити зиму не вдасться. Моя худоба. Вона стоїть у сараї, у нас немає паші, нема куди її гнати. Випаже, що там все затоплене за дамбою. Про проблему із випасом худоби пані Тетяна розповідала нам на початку липня. Тоді ми побачили її город, який поріс травою. Та по ньому принаймні можна було пересуватися. Тепер ситуація стала ще гіршою. Ганок перетворився на болото. Без гумових чобіт тут не пройти. У мене нема нічого. Ні города, нема ні картоплі, ні буряка, ні моркви, ні яблука, нічого. У нас все пропало. З худобою зовсім. Бо бачите, я хожу це в чоботах, хожу по траву, щоб трохи їм нажати. І поки що трошки є, далі я не знаю, що з нею буду робити. Болота – це півбіди. Найбільше жінку непокоїть погреб. Він повністю затоплений. Тетяна наважилася і витягла з підвалу консервацію. До неї довелося грести. Боїмося зими, я не знаю. Я знаю, що нас жде зимою, тому що у нас в погребах вода. І якщо все це замерзне, я не знаю, як ми перезимуємо, я не знаю. Я не знаю, що буде з нами. Вода під будинками вже почала руйнувати фундамент і просочуватися всередину помешкань. Все, бачите, починає все сідати. Там теж все мокро, мені ж нема де його куди винести і що його, як його спасати. Пол шевелиться, дивіться, що сталося. Дивіться, ви бачите? Дивіться, порепалися, все туди йде. Від задухи і смороду пані Раїса захворіла. Джерело нездужання виявило на стіні біля ліжка. Під шпалерами – павутиння чорної плісняви. Обої були поцілі різними цвітами, різними кольорами. Так я вже обої познімала, думаю, може воно буде сохнути. Отакою рукою взяла. А в мене рука вся мокра. Селяни вже півроку без питної води. Її завозять у дуже обмеженій кількості. Особливо цей дефіцит тут відчувають зараз, у спеку. Брати воду з криниць люди бояться, навіть для тварин. Дивіться, це вона трошки посвітліла. Провірили, сказали, що вона мошена. Нема ніяких бактерій в них, нема. Я не думаю, що тут нема бактерій, тут їх які хоч бактерії. Через значну вологу і новий для цієї місцевості мікроклімат у Демидові з'явилися нові мешканці – качки та тисячі жаб. А напередодні Григорій ледь не став жертвою більш небезпечного сусіда. Чоловік натрапив на гадюку. Воно й не дивно, адже у селі затоплені городи та погреби у майже 100 будинках. Садиба Григорія – не виняток. Ось погреб у мене. Бачите, тут можна купатися спокійно. 2 метри глибини. Хоча ще у липні, каже Григорій, води було менше. Тоді силами постраждалих жителів зібрали 150 тисяч гривень на пальне для її відкачування. Та цього замало. Як розповіли мені жителі Демидова, вода не відступає, бо ж прибуває вона швидше, ніж її встигають відкачувати. І тепер я розумію, чому. Бо працюють лише помпи електричні, а найпотужніша – простоює, бо для неї просто немає пального. Немає палива. А коли його востаннє провозили? Позавчора. Тобто вже 2 дні виходить, що вода не відкачується? Ну, електрична помпа від світла. Бачите, як змінюється? Все на місці. Що відкачали, те і прилило, да і все. Уже незабаром постраждалі отримують матеріальну допомогу з обласного бюджету – по 20 тисяч на будинок у межах програми соціального захисту «Турбота». В тих, кого затоплені були будівлі, ну, там, де пошкоджені фундаменти, господарські споруди, ну, чекаємо виконком, я думаю, по рішенню виконкому будуть передані. Та й ця сума для багатьох не панацея. Через те, що повінь знищила врожай, дехто з селян просто не матиме чого їсти взимку. Особливо пенсіонери, для яких основний раціон – це городина. Ніхто не допомагає вже? Уже ні. Вже, мабуть, з місяць ніяких не гуманітарок нічого немає. Про суттєве зменшення допомоги для села кажуть і у сільраді.
по відкачці води також потрібно. Ну, тобто, я не скриваю те, що і люди самі там купляли паливо на ці помпи, і електричні, і волонтери нам ось допомогли, одну помпу купили. Ну, і гуманітарна та самодопомога потрібна, там і ліки старенькі, і люди звертаються, розумієте, що ще складно, так сказати. У Демидові чекають, що рівень води за місцевою дамбою знизиться до осені. Аби більш-менш пережити зиму, вода має відійти хоча б на 2 метри. Даніїл Снісер, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.